Десятки правоохоронців та спецпризначенців у повній амуніції. Спецмашини поліції та Нацгвардії, журналісти. Все це можна було побачити біля будівлі Крюківського райсуду Кременчука близько 10-ї ранку. Люди, які проходили повз суду, дивувалися. Невже хтось гранату в суд приніс? Чи, може, вирок Мельнику оголошують? Але насправді біля та в приміщенні суду відбувалися тактико-спеціальні навчання служби судової охорони, поліції та Нацгвардії. За словами прес-секретаря Полтавського теруправління судової охорони Катерини Григоренко, подібні навчання у Кременчуці проводяться вперше. Представники різних структур відпрацьовували спільні дії при штурмі будівлі суду невідомими громадянами, при бійці прибічників та противників засудженого, при невдоволенні вироком судді тощо. Відпрацювання пройшло швидко, але цікаво. Були й умовно затримані і потерпілі, а суддю грала журналістка. Самі ж умовні дебошири зазначили, що грати роль хуліганів простіше, ніж виконувати обов'язки працівників силових структур. Такі навчання, вони в нас є регулярними, постійними. Вони відпрацьовуються як в Кременчуці, так і в Полтаві. Тобто ми вдосконалюємо наші навички, наші елементи співпраці при можливих будь-яких порушеннях або надзвичайних ситуаціях, які можуть мати місце у суді або на засіданні. В цілому навчання пройшли злагоджено. Попереду у служби судової охорони повсякденна робота з охорони будівель, судів, а в подальшому за потреби і самих суддів та членів їх родин. Крім того, в подальшому служба судової охорони з'явиться і в приміщенні Кременчуцького райсуду. Анна Ружін, Олег Булашев, Олександр Попенко, телеканал «Центральний».